На календарі 8 березня – день, коли чоловіки догоджають своїм жінкам квітами та подарунками. Я у центрі Дніпра. Поспілкуюся з продавцями та покупцями. Дізнаюсь, який настрій в українців і якої вони думки про це свято. Ходімо. Жінки у нас рівноправні члени спільноти і повинні існувати з нами в місті в гармонії, заботі, любві і теплоті. Радуйте жінки. Жовті, рожеві, фіолетові – квіти на будь-який смак і колір. А ще кульки – звичайні та у вигляді сердець. Та 8 березня не лише про це. Чи знають дніпряни історію свята? Запитуємо. Так, про мітинги, про відстоювання жіночих прав – так знаю. Боротися за свої права, тому я вважаю, що так, це правильно. Дуже добрий праздник. А хтось навіть не здогадується. Ставлюся я позитивно, але звідки воно пішло, я навіть не знаю. А ви знаєте взагалі історію цього свята? Чесно кажучи, не дуже. Багато хто вважає, що це свято з присмаком радянщини. Звідки і пішов вираз «Жінко, твій день 8 березня». Я ж пропоную заглибатись в історію і розкажу реальні факти. Який справжній сенс цього так званого свята, хто такі суфражистки та соціалістки, та як Радянський Союз поплюжив історію цього дня. Почнемо з кінця 19-го, початку 20-го століття. Тоді жінки не мали права вчитися, розлучатися, брати опіку над дітьми, а їхню працю оцінювали в половину менше, ніж чоловічу. Утім, все змінилося. Жінки у Великій Британії та Штатах вийшли на мітинги. Їх називали суфражистки. Від французького слова «суфраж» – виборче право. Аби мати рівні права з чоловіками, вони билися з поліцейськими, вривалися на засідання у парламенті, кидали каміння у вікна ченців. За це їх ув'язнювали. Та що ж у цей момент відбувалося в Україні? Тоді наші жінки боролися не лише за свої права, а й за націю. Письменниця Наталія Кобринська була першою українською феміністкою і сколихнула увесь світ. Вона разом із Оленою Пчілкою видала «Жіночий альнамах» з оповіданнями сотень письменниць. З часом інші створили Союз українок, які очолювали повстанський рух. Одна з них засудила на міжнародній арені сталінський Голодомор. А хто ж таки вигадав так зване свято 8 березня? Цьому варто завдячити не Совєтському Союзу, а соціалісткам, які вийшли на мітинги 8 березня і вибороли право бути на рівні із чоловіками. Та з часом ця дата втратила своє першочергове значення. Радянщина пропагувала образ жінки-трудівниці, матері, а згодом замість Дня боротьби за права стала святкувати День ніжності й краси. Та якими б сенсами кожен із нас не наділяв 8 березня, називав жіночим днем, святом весни чи пережитком радянщини, для українців це про силу, міць та неабияку витримку наших панянок. Всіх дівчат вітаю, які служать, не служать, які захищають і тримають нашу Україну, наше небо, допомагають всім. Бийте москаля, себе бережіть. Альбіна Гриненко, Руслан Герасименко, Ілля Кононов. Open News. Телеканал «Відкритий».